Доктор ОСТАП Терлецький. СПОМИ І матеріали доктора Івана Франка Вмішано у записках наукового товариства імені Шевченка Том 50 1902 рік сторінки 1 64 Читає Євгеній Браз Брушковський. ЧАСТИНА 5 в маю 1877 року приїхав до Львова молодий поляк, що замельдувався в готелі як Станіслав Барабаш. Він прибув із Женеви, мав зі собою велику паку книжок, переважно російських, а також рекомендаційні листи від ріжніх заграничних революціонерів до ріжних осіб, поляків і русинів. Він познайомився тут з Лімановським, польським письменником, що, емігрувавши з Росії, жив у Львові. Тут видав пару книжок соціалістичного змісту два комуніщі Томаш Морус і Кампанелла та соціологія Августа Конта. Далі з Августом Скерлем, провідником робітницького товариства Гвязда. Пробуваючи два тижні у Львові. Барабаш бував у робітницьких польських товариствах Гв'яз і Огніско товариству друкарів, але ані книжок, привезених із за границі, ані листів, адресованих до деяких руських студентів, не віддав. Тим часом львівська поліція, стрівожена звісткою часу про розширену в східній Галичині соціалістичну пропаганду та звістками львівських польських газет про московських агентів. Які буцімто їздять по краю, тоді йшла війна між Росією й Турцією, і Галицькі поляки боялися, щоб російська армія, йдучи по узгалицької границі, по дорозі не захопила й Галичину або, бодай не викликала тут Гайдамаччини. Пильнувала кожного приїжджого і від першої хвилі мала на оці і Барабаша, і скоро тільки він почав готуватися до від'їзду, зробила у нього ревізію. Забрала книжки і листи і арештувала його. На поліції він признався, що не називається Барабаш, але Михайло Кутурніцький, родом із Варшави, був довший час у Швейцарії, але за той час під чужими пашпортами кілька разів їздив до Росії. Признав також, що він з переконання соціаліст і займається соціалістичною пропагандою, але лише в Росії, а не в Галичині. Далі признав, що бажав також і серед Львівської академічної молодіжі ширити книги та часописи соціалістичного змісту. Знайдені, при нім листи Драгуманова, буцімто не від нього самого, бо його не знає особисто, а від якогось знайомого в Женеві, і не безпосередньо для адресатів русинів, із яких не знає нікого, а для якоїсь третьої особи, якої не хотів назвати. Все толкування було неправдивим. При Кутурніцькім знайдено рекомендаційний лист Драгоманова, в яким сей говорить про віддавця «Сей лист вручить вам чоловік, якого тутешні мої приятелі вважають певним він належить до кружка російських соціалістів, а родом поляк, вихований на російському письменстві і російській літературі. Переходячи до плянів Кутурніцького, Драгоманов писав там далі тільки тепер, разом з іншими, він забирається заводити те саме між поляками, яким прийдеться зачепити також за Галичину і тут розпочати роботу, тимто вони і нас доторкаються ближче. Я тут сказав і йому, і іншим, що поперед усього, коли вони поставлять соціальне питання перед поляками, треба буде покласти й той принцип польський соціалізм у Польщі, руський на руси. Щоб ні в кого не було й тіні сумніву, немовби вони хотіли поновити Польщу з року 1772-го, хоч би і соціалістично, цитую з акту оскарження, перекладаючи з польського перекладу в листах Драгоманова, знайдених при Кутурніцькім, а призначених для декого із руських студентів університету, перші лінії для Мандичевського та Павлика. Звичаєм російських конспіраторів були повиписувані не лише численні назви знайомих, але говорилося також про ріжні пляни і надії Драгоманова, що були смішній диспропорції до сил і здібностей адресатів до тої роботи, яку вони повинні були робити наразі і поперед усього. І так автор оцих рядків мав їхати по щось до Сигота, познайомитися там з гімназіальною молодіжою. Відтам до Мункача, а як би можна, то і до Унгвару. Остерігано його при тім, щоб їхав обережно, не мав при собі нічого такого, що могло б скомпромітувати і щоб старався приєднувати молодіж. Ні перед тим, ні потім між драгумановим і мною не було згадки про таку місію, до якої я, зрештою, тоді не ознайомлений. Ані з політикою, ані з історією, ані з економією. Молодий слухач класичної фільругі був зовсім нездібний. Іван Мандичевський мав їхати до Києва, направити якесь лихо, якого наробили кияни. Сей мав бачитися з тим, той писати до іншого, між лівівськими і віденськими приятелями мав удержуватися тісніший, ніж досі, зв'язок і таке інше. Всього тільки і треба було поліції. Почалися домашні ревізії, спершу у тих львівських русинів, які були задані в листах Драгоманова, а далі на підставі знайдених у них хоч би й найневинніших листів, нотаток або видобутих від них зізнань у всіх їх знайомих, де вони бували, в бюрах, де служили. Все давало матеріал до нових пошукувань і арештів. Перших арештовано Мандичевського, Мене, Павлика, Теолога Заячківського, далі Леоніда Заклинського, Івана Белея. Побігли телеграми до Відня, тут арештовано Богу Духа Винного Барабаша, що дав був Кутурніському свій пашпорт для їзди в Росії, і ще одного поляка Березінського. Далі, по доконанню численних ревізій у Січі її членів, арештовано січовиків Остапа і Сельського, і привезено в Кайданах. До Львова. Тут арештовано ще Лімановського. Ревізії були в просвіті, академічному кружку і дружнім лихварі, два чи три рази в греко-католицькій духовній семінарії і в кільканадцятьох студентів русинів. На провінції були ревізії, кілько знаю, у родичів та свояків арештованих надто у ріжних людей. Що назву покійного Володимира Навроцького, якому виточено було дисциплінарне слідство, у адвоката доктора Бучинського у Станіславові, отця Рушкевича у Лолені, отця Льва Шанковського в Дулібах, отця Маркевича в Єзуполі, посла Антоневича в Перемишлі, у Льва Василовича, народного учителя в Сапогові, якого за найневиннішу переписку зо мною прогнано зі служби і так далі. Числячи за свіжої пам'яті, я начислив був, звісних мені ревізій з О50. По Галицькій Руси пішов в пострах, якого досі не бувало. Тільки москвофіли тріумфували і майже пальцями вказували поліції, куди йти і чого шукати. Навіть польські газети, неприхильні руським соціалістам, говорили з обридженням про ту шпіонську службу львівських москвофілів, а дженнік Польський числі 165 зазначував, що вони дньом наперед знають про кожну нову ревізію і кожне нове арештування. Матеріалу нібито доказового нагромаджено на добрий віз. Арештованим прийшлося сидіти і ждати, поки слідчий суддя, один з найглупіших і найлінівіших урядників Львівського суду Крік Сайзен не розбереться в тім матеріалі. Додайте, що він не вмів читати по-руськи, і всі листи та нотатки мусив перекладати для нього заприсяглий товмач Васильєвський, поляк, якому саме читання руського письма робило немалі трудності. Правда, судові власти вже з найповерховнішого огляду зібраного матеріалу могли переконатися, що ніякої фактичної вини ув'язненими не було, декого з ув'язнених, особливо всіх поляків, крім Кутурніцького, випущено по одному-двох місяцях. Деяких русинів, зовсім не причасних до Драгуманова, випущено трохи пізніше. Нарешті скінчилося слідство дня 10 жовтня прокуратор виготовив акт оскарження, де головним доказовим матеріалом були листи Драгуманова, а головним злочином соціалістичні переконання та недозвольоне стосунки з тим же Драгумановим. Випущений ще перед тим на вільну ступу Іван Мандичевський через свого адвоката, доктора Попеля, протестував проти акту оскарження до Вищого суду. Вищий суд зажадав усього матеріалу добутого слідством, а ми, не випущені на вільну ступу, сиділи далі в в'язниці. В кінці вищий суд відкинув зажалення Мандичевського, тоді випущено на вільну ступу і Павлика, а лишились у арешті лише Кутурніцький, я і Терлецький. Все й не неважаючи на те, що його хвороба в тюрмі страшно погіршилась, він у казні мав не раз два-три епілептичні напади на день. Яка була причина тої нелюдської жорстокості держати хорого чоловіка ще три зайві місяці, в арешті, цього ніхто, мабуть, не зміркує? Нарешті в половині січня 1878 року відбулася наша розправа. Akt uskarżenia poczynawca się monumentalnymi w swojej apriorności słowami. Wiadomo jest rzeczą, że istnieje propaganda w celach socjalistycznych, która szerząc zasady swe w szerokich kołach społeczeństwa, a nie będąc tolerowaną przez rządy drogami tajnymi, a przede wszystkim przez zawiązywanie tajnych stowarzyszeń zwolenników dla swych zasad i jednać usiłuje. Wedle oznajmienia władz politycznych, wedle treści korespondencji przetrzymanych u osób podejrzanych o krzewienie zasad socjalistycznych, zajmuje Michał Petrowicz Drogomanow, były profesor Uniwersytetu Kijowskiego, obecnie w Genewie przebywający. Naczelny stanowisko w Zagranicznym Stowarzyszeniu Socjalistów, którego czynność obejmuje ludność maloruska od Dniepru aż poza Karpaty do Węgier. On też jest głównym i jednym pośrednikiem między ruskimi socjalistami w Ukrainie, a podobnymi w związku będącymi żywiołami ludności ruskiej w Galicji. Tak chodzi. Ані слова теоретичного, ані історичного матувування більше. Не знати, що було більше подивляти в тім засновку, чи логічну смілість, з якою автор цього акту прийняв як відоме, те, що, властиво, повинен був би доказати, тобто існування тайного соціалістичного товариства Українського Руського з Драгомановим на чолі, чи його бездонну ігнорацію в справах соціалізму та й те його твердження, що соціалізм не толерований урядами, мусить ширитися при помочі тайних товариств? А висловлене 10 літ по смерті Лясаля, 5 літ по легальній соціалістичній агітації Обервіндера в Австрії, хвилі, коли Бебель і Ліпхних давно засідали в німецькому парламенті, а нові вибори завели туди вісім соціальдемократів, коли німецька соціальна демократія числила вже десятки своїх органів, що легально розходилося не лише в Німеччині, але й в Австрії. Щодо Терлецького читаємо в тім акті дослівно ось що. Ostap Terlecki w przesłuchaniu sądowym oświadczył, że jest z przekonania zwolennikiem idei socjalistycznej, że zna osobiście Dragomanowa, koresponduje z nim jedynie w sprawach literatury małoruskiej, a co do teorii socjalizmu, że zajmuje się tylko propagandą socjalistyczną w literaturze, że dotąd pisywał w tej kwestii, jednak nic jeszcze nie drukował. Telecki podaje, że wydał w wiedniu przez niejakiego kistkę napisane broszury treści czysto socjalistycznej a. Parowa maszyna B. Probidność C. Prawda d. Prawdywe słowo chliborobo do swoich ziemliaków. Za ostatnią broszurę był on przed sądem przysięgłych we wiedniu o występek paragraf 302 i 305 układu karnego oskarżony, został jednak od oskarżenia uwolnionym. Znaleziony jednak u przyjaciela jego, Feliksa Sielskiego, listy drogomanowe wyświecają dostatecznie, że korespondencja ta nie nieteoretyczne poglądy tylko czynną propagandę miała na celu. Przy rewizji u Melitona Buczyńskiego w Stanisławowie znaleziony list Andrzeja N., z 10 września 1875 wyjaśnia, że Terlecki już w tym czasie, znosząc się z drogomanowym, nie tylko przesiadł zgubnymi zasadami komunistów, ale że myślał też o ich rozpowszechnianiu między ludem. W tym duchu tłumaczyć należy list niedokończony Terleckiego: list Denisa N. Z daty Wiedeń 13 sierpnia 1875 roku, list kapitana pod datą Kijów 2 marca 1877 roku do Terleckiego pisany, wedle których Terlecki utrzymuje ożywione a podejrzane stosunki z zagranicą, mianowicie z Kijowem, gdzie ruch socjalno-rewolucyjny do wielkich doszedł rozmiarów. Wedle treści listu Włodzimierza Nawrockiego z daty Rzeszów 2 czerwca 1876 starał się Terlecki pozyskać wspomnianego Nawrockiego dla nadczynnej propagandy socjalistycznej. Tak wtedy nadmienione tu okoliczności budzą podejrzenia, że i Feliks Sielski i Ostap Terlecki są członkami tajnych stowarzyszeń socjalistycznych, że z zagranicznymi towarzystwami tajnymi Кореспонденції утримують, і остатній чолонків теж до тайного стоважишення зебрач ущіловав. Оце і уся спеціації. Ані в листах Терлецького, ані в цілій величезній услідстві нагарбаній кореспонденції не знайшлося ані одного виразного натяку, на якийсь стані товариство дарма. По прокуратурській теорії сам принцип соціалізму значить уже товариство, а що. Як висловлювався прокуратор при розправі, тутешня власть нічого не знає про те товариство, то воно мусить бути тайним. В уяві прокуратора Київ являється страшним огнищем соціально-революційного руху, так як в уяві судді Крікзгайзена петербурзькі одечественно запіски були революційним журналом, якого редакторів він велів би повісити. І хоча автор сам почував. Що фактична основа оскарження круга, і що властиво він оскаржує не за факти, а за згубне засади, за те, що оскаржений мисляв, то йому все було байдуже. Досить, що все це будь-єподиження. -і, і даремно Терлецький і інші оскарження на розправі, признаючися до соціалізму, толкували легальність своїх поступків і зносин, даремно доказували. Що спільність поглядів ще не значить тайного товариства, так як не творять його всі музиканти в оркестрі, хоч усі грають після однакового такту, даремно вказували на існування лігальної соціалістичної преси і агітації навіть у Австрії, даремно доказували, що Драгуманов зовсім не голова товариства, що Київ зовсім не центр революції, що пропаганда соціалістичних ідей, а супонована прокуратором, чинна пропаганда, зовсім не те саме. Що соціалістичні ідеї ширити вільно і таке інше. Трибунал, зложений з одного кар'єриста і трьох духових інвалідів, станув на становище прокураторської інтродукції і признав усіх оскаржених винуватими та позасуджував їх на кари, самі собою, невеликі, найвища кара Кутурніцького була три місяці, та для деяких молодих людей задля їх цивільних наслідків фатальні. Найменше значення мали ті кари для сельського і Мандичевського. Оба люди були заможні. Надто один медик, а другий укінчений правник і, будущий адвокат. Значить, оба не дбали про урядову службу і пішли далі своєю дорогою. Вибив із колії засуд Павлика і мене. Ми були студенти філозофії, числили на педагогічну кар'єру, а тепер мусили попрощатися з нею. І добиватися хліба наразі журналістикою. Я щоправда, не покинув університетських студій, але трактував їх уже не як студії для хліба, а тільки шукав способів поповнити дійсно прогалини свого знання. Та найтяжче потерпів терлецький він, чоловік старший, поверх 35 п'яти літ, зломаний хворобою, втративши свою посаду, притім, без ніякого способу до життя. Нездібний навіть до затяжної публіцистичної роботи, а до того маючи на Карку значні, як на його засоби, книгарські довгі у відні, знайшовся просто в розпучливім положенню. Може дехто здивується, читаючи оце оповідання про той перший Гличині соціалістичний процес, юридично беручи, був він цілковитою негацією духа і букви закона. Але зрозуміти його можна лише на тлі тогочасних політичних відносин Австрії і становища Галичини. Централістичне псевдоліберальне міністерство Ауерсперга, тяжко скомпромітоване корупційними процесами Офенгайма та так званого Хабруса, доживало свого часу. Заносилися на зміну системи в Австрії. Чеські посли все ще держались абстиненції і не хотіли йти до Віденського парламенту. Та вже особистий приятель цісаря граф Таффе, вів з ними таємні переговори, за яку ціну вони готові б були вернути до парламенту. Поляки також недавно з опозиції перейшли були на урядову сторону за ціну покликання одного з їх менерів до міністерства. Першим таким міністром безпеки став Зем'ялковський. Галицьким верховодам треба було якогось способу, аби зміцнити свої впливи в Австрії і свою власть у Галичині. Кожне народнє зібрання у Львові, всякий, хоч і як невинний об'яв незалежної думки, представлюване як страшну конспірацію, і ніколи не занедбувано вказати центральному правительству. Що, властиво, лише польська шляхта в Галичині являється елементом вповні надійним і здібним до піддержування основ держави, почалося гарячкове шукання конспіраторів недавнє польське ліберум конспіро знайшло собі противагу в ліберум денунціо польської консервативної преси. Тут наскочила російсько-турецька війна. Російські війська йшли попри австрійську границю, а деякі воєнні знадоби, або також галицькими залізницями до Румунії. Між польськими панами в Східній Галичині пішла чутка, що руські селяни тільки й ждуть приходу російського війська, щоб кинутися на двори. Переляк був загальний. Панська преса домагалася мобілізації війська і обсадження границі. День у день доносила російських агентів, що буцімто об'їжджають російські села. Жандармерія по провінції була в руху, арештуючи кожного підозреного чужинця. Так був арештований російський історик Іловайський і німецький подорожник Остен Сакін. Та надії на австрійську мобілізацію не сповнялися. І Дженнік Польський дня 9 червня візвав свідну галицьких дідичів, позбавлених опіки в господарування Москалі, щоб подумали про способи охорони і організувалися. Цього було досить для станчиків. І ось дня 17 липня, того самого дня, коли у Львові почались арештування соціалістів. Краківський час затрубив на алярм, що вся східня Галичина перенята соціалістичною пропагандою, проти якої польське обивательство повинно творити Комітети безпечності. Намісник граф Альфред Потоцький як стій вирушив у східну Галичину об'їздити повіти, щоб переконатися про стан краю. А решти ревізії серед русинів відразу показали консерватистам, проти кого звернути вістря. Шляхтич Созанський із старого кобла коло Самбора, в меморіалі, висланням до Львівського суду, домагався, щоб ув'язнених русинів якнайшвидше повішати. Та консерватисти вміли ліпше використати цей сам собою маловажний епізод. Зроблено так, щоб ревізії по домах русинів було якнайбільше, щоб книжок та паперів у них забирати якнайбільше, і щоб у центральної власти. А ще більше в цісарськім бургу викликати враження, що вся Галицька Русь підточена соціалізмом, що всяке розширення прав руського народу, руського селянства грозить небезпекою державі, церкві, власності, і що одинокою опорою тих святощів є польська шляхта. Ось чому арештованих треба було позасуджувати. Ось для чого треба було скомпонувати велике тайне товариство з Драгомановим на чолі, з центрами в Києві, Львові, Відні та Женеві, товариство, про яке ані перед тим, ані потім ніхто не чув нічого. Самі поляки, майстри в конспіраціях та заговорах сміялися з того концепту, хоча приймали його на віру слів прокуратора. Пан Драгоманов, писав Дженнік Польський по процесі, в числі 23 з року 1878, є на полю спіскування простим дилетантом. Процеси львовські виказали, що в його робочій нема ані кшти. Плану і консеквенцій, же Дічай ні ве, що лютро напіше, що одвола то, що дійсно написав. Розуміється, драгуманов ніколи не мав претензій дорівнювати польським конспіраторам. Цікаво, що польська часопись не знаходила досить сув потемп'єння несум'янності геневського спортсмена соціалізму, а не пробувала зстановитися над ролею, яку в цілім тім процесі відіграв. Польський конспіратор Кутурніцький. Ця роль вже тоді була декому неясна. Які були відносини між Кутурніцьким і Драгомановим, я не знаю. Пізніше в своїх листах до мене Драгоманов про Кутурніцького ніколи не згадував, а Кутурніцький, відсидівши три місяці, на який був засуджений у Львові, був видалений із границь Австрії з забороною вертати сюди коли-будь назад. Та проте вже 1879 року ми бачили його у Львові, де в ту пору бачив його і комісар поліції, той сам, що арештував його в 1877 році, та проте цим разом його не арештовано. Пізніше він приїжджав іще кілька разів до Львова, де в 1884 році видав навіть під псевдонімом Міхауко окремою брошурою кілька віршів українською мовою і латинкою. На війни горячими й дружніми розмовами з одеськими українофілями. На що потрібно була йому ця брошура і куди поділось її видання, яке, мабуть, зовсім не було пущене в продажу, цього я не знаю. В році 1885 чи вісімдесят Кутурніцький вже під новою назвою Борковський виступає в «Варшавськім Гвоші. З просторою статтею про польсько руську колонію Адамполь, положену недалеко з Кутарі на березі Малої Азії. В тім самім часі він прислав мені з Кракова свою статтю Міцкевич і Пушкін під помніким П'єтра Ву, що була друкована в новій реформі і відбита окремою брошурою, і де протестовано проти угодових поглядів Спасовича. Ще пізніше я довідався, що Кутурніський Борковський, за порученням котрогось російського міністра, дістав при якійсь залізниці посаду, яку ми назвали б синекурою – прочитувати газети і закреслювати в них усе, що пишуть про цю залізницю та її управу. Частина шоста. Вийшовши в початку марта 1878 року з арешту по відсидженню кари. Я мусив відсидіти її зараз по розправі, бо, хоч мені вільно було рекурсувати, але трибунал не захотів випустити мене на вільну стопу. Я застав таку ситуацію. Павлик збирався видавати місячну часопись громадський друг. За підмогою Драгуманово, який на це видання віддав честь своєї Уваровської премії, уділеної йому за історичні пісні малоросійського народу. Я мав стати співробітником цього видання. Прошений був і Остап та якось не потягав. Його, зрештою, в ту пору не було у Львові. Зараз по розправі він виїхав до своєї родини в Назірну, відки вернув аж десь у цвітню або в маю. Побут його між рідними був важкий, нестерпний. Усі надіялися від нього підмоги, а тепер він був найбідніший із них, усіх, круглий пролетарій. Ми жили пару місяців разом. Павлик, його сестра Анна, Терлецький і я. Часто бувало так, що одного дня ми не знали, що їстимемо другого. платою за помешкання опізнювалися часто. Та найгірше боліло нас те, що вся руська суспільність з виїмком кубки молодіжі уникала нас як зачумлених. Ми опинилися в положенню банітів, викинених із суспільності, і нервове роздразнення відповідне до такого положення знаходило вираз у нашому журналі, який номер за номером конфіскувала прокураторія. Остап держався збоку від нашої роботи. Він, оскільки знаю, був противний видаванню журналу так швидко, без доброго приготування і ще перед моїм виходом із арешту перечився про все з Павликом. Потім, коли журнал таки почав виходити, він обмежився на іронізуванню над масою енергії, яку вкладали ми це діло, а на просьби, щоб і він взяв участь роботи на себе, відповідав іронічно, що він стара руїна. Та проте видно було, що безвигідне положення дуже мучило його. Він працював над чимось у бібліотеках, але ми ніколи не дізналися докладно над чим. З уривених фраз його та з титулів книжок, з яких він робив виписки Хартіг, Генезис де Революціон і Österreich, Чорніг Юстерешіс Відергебурт. Я вирозумів, що він поручення якогось заможного росіянина. Робив компіляцію новішої історії Галичини зі спеціальним поглядом на індемнізацію. Для кого була призначена ця робота і що сталося з нею, не знаю. Літом 1878 року він зустрівся якось на вулиці з Федоровичем, який запросив його до себе до готелю. Після цієї візити Остап вернув значно веселіший. Федорович радив йому їхати до відня, записатися на право і обіцяв допомогти його на початок грішми. Відтепер Остап чув себе ліпше, жартував, брав участь у розмовах молодіжі, що вечором сходилося до нашої квартири на третім поверсі при улиці Кляйнівській, та до видавництва не хотів мішатися. Між ним і пабликом був якийсь тихий антагонізм. Тільки коли Павлик пішов підсиджувати присуджений йому арешт, і я сам пильнував видання остатньої части нашого органа, що вийшла під назвою Молот Галицько-українська збірка, я здужав намовити Остапа, щоб він написав розбір книжечки плятера де вухя і де буковіна. Це була одинока його праця, поміщена в нашому тодішнім виданню. Повість Павлика про пащий чоловік, уміщена там, знеохотили його зовсім до нього. Виведені там фігурі напуди, він добачав карикатурне змалювання свого власного поступування у відні в 1877 році. Наскільки у доктора Павлика справді була інтенція докорити боязливістю власне тарлецькому і наскільки він мав для цього підставу, не берусь судити. З кінцем 1878 року наш маленький кружок розпався. Остап виїхав до Відня, де на старі літа записався знов на університет на права, хоч як не мав до них охоти. Павлик, засуджений судом присяглих на шість місяців арешту, поміщене в громадським друзі оповідання Ребеншукова Тетяна, виїхав до Женеви, не бажаючи при своїм славім здоров'ю відсиджувати такий довгий час у тюрмі. Я лишився ще у Львові, видавав дрібну бібліотеку. Та з початком 1880 року був змушений виїхати на село, не маючи ніякого удерження. Мої зносини з Остапом перервалися аж до 1883 року. Він не брав участі у видаванні в 1881 82 роках мною і Белеєм Часописи Світ, тільки. 1882 умістив пару дописей про боротьбу австрійських партій у Женевськім вольнім слові в пору, коли його редагував Драгоманов. Восени 1883 року повстала думка серед Львівської академічної молоді же видати повний збірник писань покійного Навроцького. Мене вибрано редактором того видання. Я зібрав і впорядкував перший том, і порадив комітетові обернутися до Остапа з просьбою, щоб він написав життєпис свого покійного приятеля. На вистилізуваний мною лист відповів Остап листом із 31 жовтня 1883. Звістка, що зав'язався Комітет для видання писань Навроцького, писав він, утішила мене. Робота це дуже розумна і пожиточна. Жаль тільки великий, що щось тарішили убрати його в етимологічні шори, бідний він. Щодо питання, в якій газеті російській була напечатана якась стаття Навроцького, то пригадую собі, що одна стаття його про розправу Тарновського порція напечатана була в Київській телеграфі з 1875 чи 1876-го року, цю статтю, може би, не завадило дістати. Окрім того, писав він також в тих самих руках звичайні політичні кореспонденції до одеського вісника, але це, певно, будуть кореспонденції меншої ваги, писані лише для зарібку. Про них може й не конче старатися, тим більше, щоб він не підписувався своїм іменем і тепер би їх тяжко було відшукати. Тепер скажу пару слів про рішення комітету, щоби я написав біографію небіжчика. Я справді часу майже зовсім не маю, подивіться лише, як я жив. Від шостої до дванадцятої рано учуся цивільне право, від четвертої до шостої і від сьомої до десятої цивільну процедуру отже, менше більше 10-11 годин на днину. Кваплюся з ученням раз для того, що хочу спекатися раз шкільної кованини, а потім для того, що ледве для Нового року маю за що жити. А що по тому буде, дасть. Кожна година, отже, котру відриває відкування, відсуває на непевний час мої іспити, а іспити для мене питання животне. Але з любові для Навроцького, котрий був один із найлюбіших мені людей, я хочу прийметися за написання його біографії. Мушу, однак, признатися, що матеріалів до такої праці у мене нема. Що мав із кореспонденції його про ті часи, колись ми з собою жили, то пропропадало при всіляких ревізіях і колотнечах 70-х років. Правда, що я пам'ять маю добру і дуже багато пам'ятаю і знаю з тих часів, розуміється, лише з того, що тичиться Навроцького як у публічного діятелю. Приватних його стосунків я знаю зовсім дуже мало, і то лише оскільки вони мали зв'язь з громадським життям. Це, ви, розуміється, вистачило для написання того, що я зачав цього року писати і шом читав у Січі. Остап згадує тут про незвісну мені працю, про яку писав мені в листі з 18 світня 1883 року ось що якоріозум подам до вашої відомості, що я зачав писати Штаунет, повісті з життя галузької молоді з другої половини 60-х років. У котрім я сам брав дуже живу участь, особливо в громадах, але написав їм лише шість глав і уривав їм, бо тра параграфи кувати, бодай би вони без носа ходили. Від деяких січовиків, що в ту пору переїздом із відня були у Львові, я чув, що Остап читав ту свою не то повість, не то мемуар у січі, і річ дуже подобалася. Паперах, що лишилося по його смерті, нема ані сліду тої праці. Можливо, що дещо з неї лежить у відні між паперами Січі, чи не відшукав би хтось того уривка, який, певно, варт би був публікуванні, хоч би тільки як свідоцтво учасника подій того цікавого часу? Це мав би бути образок з життя Галицької молоді ж другої половини 60-х років, написаний в формі наполовину белетристичній, вибачте, шомцем роботу ввікрався в ваш спеціальний фах, але для написання документальної біографії цього замало. Для того просим би вас, коли й далі триматися мета теої гадки, щоб я писав життєпість, щобі сте були ласкаві і мені присилали його кореспонденцію та інші матеріали котрі кидають світло на його особу, його становище в руху молодіжі і на розвиток його переконань. Прийшліть їх хоч би для одноразового перечитання, я з читанням справляюся дуже скоро. Багато мусить мати Бучинський у Станіславові і брат посла Січинського, Андрій Січинський, з перемишля. Від них могли би дістати багато матеріалу, коли б сте, може, припадком знали адресу Андрія Січинського і могли мені її прислати, то я би сам до нього удався. же прийшліть і те, що було напечатано в ділі пам'яті найлучшого друга. Хто це написав? Барвінський. Крім того, і на це я кладу великий натиск будьте ласкаві, і напишіть на коли менше більше мусите мати готову рукопись уже у себе у Львові. Знаючи ясно і виразно термін, я постараюся так собі поділити час, щоби і вовк був ситий, і коза ціла, Тобто, щоб і вив'язатися з милого обов'язку для Навроцького, і не дуже відриватися від параграфів. Коли всі ці трудності владимо, останеться ще лише одна, котра сама собою і не є трудність, і лише для мене має вартість це справа авторського самолюбія. Згоджуюся на написання біографії лише на той случай, коли комітет не буде робив в моїм тексті ніяких перемін. Ви знаєте до кого удаєтеся з предложенням і як я напишу. Коли б ж, треба було або дещо скоротити, або додати, або перемінити. То, щоб ті переміни не можу було робити без моєї відомості, без мого призволення. Я чоловік не дуже упертий і дам з собою говорити, але все ж таки мушу знати, у що буде йти евентуально в перемінах, щоб потім міг зі спокійним сумлінням признатися, що це робота моя, а не чия. До того напишіть мені про це виразно. Щодо правописи, то справді не знаю, що робити. Тут моє фонетичне сумління страшенно бунтується. Ах, бодай вас, ви, львівські опортуністи і компромісмахери, та що з вами діяти? Де ні поступися, то все ж туркнеш носом у якийсь компроміс, гармонія, та й годі. Нащо ж було видумувати фонетику, коли її тепер викидаєте з хати, як невигідного приятеля? Розуміється, комітет дав Остапові запевнення, що його праця буде надрукована в цілости, а я вислав йому весь зібраний мною рукописний матеріал, в тім числі коло 70 листів самого Навроцького і кількасот листів ріжних людей із 60-х років, дещо зібрав і сам Остап головно від а, доктора Танячкевича та доктора Бучинського. Розчитавшися в тій матеріалі, він задумав представити життя і діяльність Навроцького на тлі духового розвою Галичини від 1772 року, як писав мені в однім листі. Недовго гаючись, він зараз забрався до праці з початком 1984 року. Я на великий мій перестрах одержав здоровий пакет рукописів, яких 8-10 аркушів друку, де оповідання доведено лише до 60-х років. Значить, про Навроцького не було ще ані згадки. Не маючи нічого проти такого широкого трактування справи, я просив одначого Остапа виважати на те, що для видання творів Навроцького невідповідна така монографія, яка по думці автора зайняла б 15 20 аркушів друку, значить, була би більша від самого тому тексту Навроцького. Остап признав рацію моїм увагам, тим більше, що написання другої части праці вимагало більшого часу. Та й так, справа біографії проволіклася цілий рік і вийшла не зовсім вдоволяючи і для нас, і для Остапа. Бажаючи зберегти як матеріалу для своєї широкої праці, він зупинився на тім, щоб розірвати Навроцького і на передмову до його творів дати лише образ Навроцького як чоловіка, полишаючи Навроцького діяча, письменника і вченого до оброблення в зв'язку з загальними течіями галоцько-руського розвою. Вся коротка біографія була готова аж у вересні 1884 року. Посилаючи мені рукопис, Остап писав дня 1 жовтня того року ось що. Посилаю обіцяну коротку біографійку Навроцького, в котрій ограничив їмся ся, виразно, лише на описанню його приватного життя. Писав її дуже скоро, бо перед самим від'їздом. Із села Лючі, де проводив локації. Для того прошу вас, перечитайте, уважно поправте, де треба, аби мся без потреби не виставляв насміх. Коли ж не придасться, то викиньте її зовсім і почитайте яку іншу. Признамся, однакож, що дуже бим рад, аби хоч трохи придалося, бо Боже бим міг дістати за нього хоч пару крейцерів. Таким є тепер, бідний, що навіть не знаю, як до Львова заїду. Якби сте могли мені трохи грошей постарати, чи за цю мазанину, чи в інший якийсь спосіб, то вже не знаю, чим би вам подякував. Ще одно, коли м писав про приватні стосунки Навроцького, все мені здавало, що за обширно пишу про них, і що я не повинен був про все так детально говорити, особливо в грошевих справах. Будьте ласкаві, розважте це добре. Розуміється, що передмови Терлецького надруковано без ніякої зміни. Хоча вона не вдововляла вимогів повної біографії, та все таки давала стільки нового й цікавого, незвісного пізнішому поколінню, що досі лишилося найліпшим нарисом життєпису покійного нашого економіста. Роздобули ми й невеличкий гонорар Остапові за його працю, та найважніше було те, щоб перший широкий її нарис, хоч не війшов у той том, я просив його не закидати, а викінчити, надіючись надрукувати його при іншій нагоді. Я обіцявся зі своїх, щоправда, дуже скупих заробітків. Я тоді, як співробітник діла, брав 45 гульденів місячно та надто заробляв 10-15 гульденів місячно кореспонденціями до польських газет у Варшаві, але це вповні вистачало мені на життя. Давати йому від часу до часу невеличкі причинки до удержання в відні, щоб він не потребував надто квапитися з екзаменами. Подібні допомоги він одержував, наскільки знаю, від професора Горбачевського з Праги, від доктора Сильського зі Львова та й від Січі. І ось розпочато 1883 року з нечевля, мов через непорозуміння, праця про духовий розвій Галичини, робиться відтепер центром думок і заходів Устапових, що забирає весь його вільний час, який йому лишає важка турбота за хліб насущний. Перший тої праці, нашвидку написаний у році 1883 і 1884 з метою, щоб все була передмова до творів Навроцького, доводив оповідання аж до кінця 40-х років і обіймав звиш ста сторін великого кватро тісненого письма. Ми у Львові читали цей рукопис з великим зацікавленням, але мусили признатися душі, що чим більше вчитувалося в річ, тим це зацікавлення зменшувалося. критикувався критикував Нарис Коцовський, який не бачив в нім ані певного пляну, ані ясності, про що, власне, хоче говорити автор, ані визискання, звісного, не кажучи вже про вишукування нового матеріалу, ані відповідної історичної методи. Все те треба було делікатно передати терлецькому, та притім підносячи добрі боки праці, щоб не то що не знеохотити його і не вразити його хворобливого самолюб'я, але ще додати йому охоти до продовжування праці і перероблення того, що було вже написане. Все і те я осягнув настільки, що в році 1885-му Остап з новим запалом узявся до праці, який дав тепер титул. Літературні стремління галицьких русинів від року 1772 1872 182 яку всій другій редакції довів до кінця 50-х років, виринули дві причини, що гнали його до поспіху. При кінці 1884 року покійник Партицький заявив мені, що має намір з 85-м відступити мені на власність, заснований ним двотижневик зорю. Надіючись на те, я просив терлеського поквапитися з робою, щоб у 1885-му можна було розпочати друк. Тим часом Партицький, за намовою доктора Вахнянина і інших народовців змінив своє слово і передав зорю на власність товариства імені Шевченка. І я і Остап зі своєю роботою лишилися на леді. Яке страшне наслідком цього було його положення, показує лист його до мене з 15 січня 85-го року. Після невдачі з зорею я зовсім упав на досі, писав він. Не лише то, що замкнені нам тепер на довгий час уста, але й то, що через ту невдачу я прийшов, як ви догадувалися в вашім посліднім листі до мене в надзвичайно фатальне матеріальне положення. Ледве, неледве я встиг визичити кілька банок позавчора, щоб дати своїй газдині аконто її претензії за цей місяць. А що далі буде, абсолютно не знаю і навіть мислити, боюся про те. Ані вчитися не можу нічого, ані писати, ані читати, волочуся як убитий. Вибачте, отже, що всім листі перепутую свої особисті справи з публічними, більше, може, як би слід, але я вижу, що для мене віддав, не мав щасливого виходу із мого прикрого положення, а боюючися, щоби м'якій розпачливій мінуті не допустився якогось нерозважного кроку і не допровадив до якої катастрофи, котру би потому не можу вже перемінити або направити. Хапаюся, як потопаючий брича кожної солімки, котра би мене могла поставити хоч в яке таке нормальне положення. То та солімка, то ця моя нещасна робота, коли вона урвеся, то все для мене урвеся. Тому то би я хотів, вибачте, за тривіальне вираження, витиснути з неї хоч що-небудь, аби хоч на якийсь час протягнути то, що може і не дасться протягнути. Певно, що мені би було дуже приємно, якби Січ її надрукувала, але я би хотів хоч який такий грейцер узяти за неї, а Січ мені цього не годно дати, бо сама капіталів немає. Коли не може бути інакше, то і цей гаразд, широкопись плісніти не буде. Але чи не може би як Получити видавництво так, щоб для мене вийшов якийсь зарібок? Чи не може би її кому продати або на конту її позичити що? Або в який інший спосіб вирвати кілька десят гульденів, аби хоч зиму перебідуватися, бо що я в ті студени буду робити на селі? Нема там, де. нема там, де якого доброго чоловіка, щоб мені міг позичити грошей. Ось половина місяця, а незабавки знов перший надходить. Чи вже справді для мене нема іншого ратунку, як з моста та в воду? Ратунок радикальний, але може ще й інший який. А ви там зі своїми клопотами не маєте спокою, а ще й мої не дуже героїчні жалі. Але що дійте, може, де припадком найдете якийсь спосіб то добре, а ні, то друге добре. Про плян друкувати Остапову роботу коштом Січі я знав уже перед листом Терлецького. Дня 9 січня 1885 року мені писав про се іменем січовіків доктор Куровець. Цитую тут із його листа що важніше. Товариство наше хоче видати своїм накладом працю Остапа Терлецького, що мали печататися в зорі, котру ви мали цього року видавати. Та сталося ся інакше, а тепер і думки нема, аби ця праця могла в зорі або в який-небудь спосіб печататися. Погано ж було б, аби ця робота, труд цілого року, в своїм роді монументальна робота, мала йти мишем на снідання. Стануло так. На нас тяжить обов'язок всю роботу нашого товариша і прителя печатати, тим більше, що ми й так носили згадку й друкувати альманах. От ми й рішилися його залишити, а взятися до видання сегу. Видавництво СЕП, по нашій думці, буде коштувати до 600 золотих ринських, а в нас на все такі средства. З каси товариства даємо 50 золотих ринських, а 120-150 обіцяємо певно, зложити в протягу трьох-чотирьох місяців ратами. Це значить, що ми можемо насертувати 170 двісті золотих ринських, числимо на передплату 150 примірників по одному золотому ринському п'ятдесят крейцерів, значить, 225, разом 425. Решту хотіли б ми сплачувати в міру розпродажі книжки. Січовики просили мене полагодити умову з друкарнею і порадити їм, як перевести діло. При кінці доктор Куровець писав Остап тепер дуже бідкує, бо, правду сказавши, немає як жити, все йому порвалось. Надії погасли ні вперед, ні взад. Думав він, як вам відомо, бути співробітником призорі та тут що заробляти. Ми йому дещо помагаємо, та наша поміч дуже нужденна. Сміх і говорити, бо прикро нам самим тут жити. Про у лапках комуністичне бідування тодішніх січовиків дивися доктора Ярослава Укневського спомини про уста Петрлецького вміщення в літературно науковому увіснику віснику номері 20. Жаль дивитися на цього чоловіка тепер, в яких він тут обставинах живе. Я вказав фідінським товаришам інший вихід із положення. У мене був план видавати нову часопись, якої домагався з одного боку Драгоманов, з другого дехто з київських українців. Маючи, власне, в ту пору зайвих десят гульденів, зароблених у доктора Федоровича, я вислав їх у Стаповий і обіцявся висилати йому й далі по 15 гульденів місячно до літніх вакацій, з тим, щоб він кінчив свою роботу. А січовикав радим, щоб сумою 50 гульденів, бо це була одинока реальна сума, яку вони мали, не хапалися видавати книжку, що мало би коштувати 600, а радше вжилися гроші на допомогу авторові. Натомість я обіцяв їм друкувати роботу в своїй часописі, а тоді Січ дешевшим коштом може прийти до видання, роблячи своїм коштом відбитки. Січовики пристали на це. А В лютім того ж року я поїхав до Києва, де силкувався зацікавити українські гурти справою нового видавництва. Доброї волі я знайшов багато, та спроможностей мало. На заснування нового видання обіцяно було наразі 400 рублів зі слабою надією на Та я таки зважився розпочати видання, що мало називатися прапор. Воно повинно було розпочатися ще весною 1885 року. Остап тішився цим почином і взявся перероблювати свою працю. Лист ваш, писав він мені 12 марта, дуже мене втішив. І я би зараз таки тої самої дни не був би вам вислав рукопис, би не мусів переписувати її зовсім начисто. Цю механічну і убиваючу роботу, від котрої мої нерви аж ходором ходять, я мусів узяти на себе, бо рукопис через поправки, доповнення і скорочування, така замазана, що годі її так посилати. Переписуючи, я ще раз поправляю, особливо з цензурних зглядів. Коли стороженка конфіскують, а тут. Ноєфрай пресі за історичну статтю про австрійську політику 1800-х-1810-х років. То що ж буде з мою роботою? Мова тут про конфіскату голки Стороженка, передрукованого в Русско-Українській бібліотеці Олесницького у Львові. В інтересі газети лежить, щоб її не конфіскували. Для того даю вам повне право перемінити, що з цієї причини узнаєте за відповідне. Почавши від уступу третього, я перемінюю слово шляхта на феодали. В перших двох главах перемініть ви, як і загалом усе, що буде треба. Дня 16 марта він прислав мені перших 48 сторін з увагою. Старав ємся затерти все, що пагло хоч би здалеку конфіскатою. Поправте, що треба в формі, лиш річ не тикайте. Най я буду такий, який єм'є. Тим часом видання прапора проволікалось. Дехто з львівських товаришів гарячо противився новій газеті, на піддержку з інших боків була мала надія. Дня 28 марта писав мені Остап. Дві неділі тому вислав я вам перших 50 сторін моєї роботи. Нині міг би вислати вам продовження її аж до 60-х років, але сам не знаю, чи висилати чи ні, і для того пишу до вас цей лист і прошу вас дуже, щоб ви то мені конечно відповіли. Звісток про вашу газету немає від вас жадних, ані в ділі нічого про ню нема. Зато інших звісток маю більше, як для мого здоров'я, потреба. Був тут недавно професор Володимир Шухевич зі Львова, котрий оповідав своєму братові, що ви вже вчора покинули гадку видавати газету і приступилися до зорі. А вчора довідуюся з якогось листу писаного десь із села Галичини до одного тутешнього січовика, що ви вже зовсім нічого не маєте видавати, і всього було лише Traum. Кілько втім усім правди, а кілько ні. Прикро мені і болить мене дуже, що ви мені нічого не пишете в справі, котра мене обходить не з пустої цікавості, а зовсім інших причин, про котрі я, здається, вам не мушу говорити. Довідавшися вчора про цю для мене дуже немилу новину серед самої роботи, серед котрої я і без того завсіхди дуже роздразнений та зірітований, я аж дістав і не знаю, що зо мною далі буде, як ви і далі мете мовчати. Я заспокоїв Остапа як міг, хоч сам переживав тоді важкі хвилі. Видавання газети було відложене на літо, та в усякім разі я запевнив його, що свого грошового зобов'язання супроти нього додержу. Він узявся далі до роботи. Дня 8 квітня він прислав дальшу часть рукопису сторінки 50-148, розділи 6-8, з листом, у яким писав. Не знаю, чи й це оброблення видасться вам ліпшим, як перша редакція, робив їм, що міг, але, власне, для того, може, більше попсував, як поправив. Найбільше боюся за 50 роки. як їм почав поправляти та скорочувати, то з одної голови в двадцять сторін зробилося дві разом сімдесят сторін. Хотів їм трохи докладніше говорити про ті роки, і роботу страшно, ми розлізлася. Сам особисто я з цієї партії моєї роботи найбільше незадоволений, і бабранина в зорі Галицькій так мені була обридла, що я старався чим скоріше позбутися того періоду, від котрого можна зовсім здуріти, і що тому, помимо розлізлости, вона все-таки видиться мися, найгірше оброблена. Але най мене Бог боронить, аби я ще мусив її раз переробляти. Кажу вам отверто, що в таким разі мене кульпарків чекає. Не маєте поняття, як мені писанина обридла і з яким внутрішнім задоволенням, що може раз її на якийсь час позбувся, я її нині пакую і вам відсилаю. Не знаю, властиво сказати, що мені в обробленню 50-х років не сподобалося, але чую, що їм щось бракує, лиш не знаю що. Може, випустити цитати літератури, поезію і так далі. Конець дуже поверховний і швидко урваний, але Бігме не міг їм писати більше, так мені млоїло. Не штука то іншим історикам літератури, як от Тенови, коли писав історію англійської літератури. Там, читаючи кожного автора, мав, окрім того, що комбінував і укладав їх в системи, періоди і таке інше, ще при кождім. Genuss. а я, бідний. В чим я мав генус? Для того, вибачте, коли зле написаний той період. Я рад був якнайліпше. Дещо, зрештою, зможу поправити пізніше, бо, переходячи до 60-х років, напишу в осібній главі загальний погляд на весь попередній період, і при тій оказію доповню, що тепер занихав зробити. Відразу до писання, особливо до поправок, доповнювань, така в мене велика, що вже з цієї одної причини не можу братися й до поправлення Йосифінського періоду. Це була відповідь на мої уваги про початок другої редакції праці І видіти його не хочу, і чути про нього не хочу. Переод! Напишіть в ноці до того періоду, що реформи Йосифа Величині будуть предметом усібної роботи і для того лиш ось тільки про них тут згадую, оскільки після моєї гадки конче потрібно. Тим часом мій план видання прапора розбився. За намовою декого з львівських товаришів, особливо Володимира Коцовського, я зважився зробити ще одну пробу з народовцями і вступив до редакції зорі босини 1885 року, не покидаючи зрештою думки розпочати й власне видавництво. В 1886 році я навіть опублікував проєкт місячника Поступ, до якого конче намовляв мене драгоманов. Та й цим разом я не зважився розпочати видання, я чув себе занадто одиноким, не міг мати надії хоч би на одного співробітника, що готов би справді запрягтись до праці, в потрібної при видавництві, яке, зрештою, напевно, мусило числити на грошовий дефіцит. Притім же й мої власні заробітки були мізерні. За редакторство зорі мені плачено 25 гульденів місячно. Та й то по однім році мене відправлено навіть без виповідження. З початком 1887 року я, недавно оженившися, лишився зовсім без зарібку і мусів шукати місця при польській газеті, де й вибув десятилітню панщину. Ось чому й праця Терлецького лишилася далі ще мало не 10 літ у рукописі, вона була опублікована аж 1894 року. В життю і слові. Том перший і другий. Уважаю конечним зупинитися на ній трохи довше, не так задля критикування її, як радше на те, щоб на ній, як на головнім творі покійника, виказати характерні прикмети його духового складу, способу трактування важних питань нашої минувшини. Поперед усього треба сказати, що. Те, що було друковане в життю і слові в перших чотирьох томах, хоч має один титул і виглядає як одна праця розділи 1 11, це властиво дві окремі праці, дуже механічно і поверхово зв'язані одна з одною, але написані в ріжних часах і серед ріжних обставин. Те, що було вмішано в першому річнику життя і слово розділи з першого по шостий. Все частина первісної праці Устапової, але вже в третій редакції де в чому доповненій, а декуди мною самим за Остаповою згодою скороченій перед руком. Розбій Галицько-руських відносин просліджено тут до 1848 року. В дальшому рукописі другої редакції 1848 рокові присвячений був лише один маленький розділ. Остап збув той рік легковажною фразою, що есенціально нового він для Руси не приніс нічого. Я збив його з цього становища подіктованого незнанням матеріалів, тою простою увагою, що той рік приніс руському селянству свободу, а руській інтелігенції зглядну вільність слова, зібрань, товариств. Річі, есенціональні і зовсім нові в руській історії. І ось Остап узявся студіювати друковані рукописні матеріали до історії 1848 року, до старшені або вказані йому мною. Так повстав розділ сьомий його праці, помішаний у трьох книжках життя і слова, том третій, сторінки з 99 по 110, з 274 по 285 і 430 по 451. Оповідання борливих львівських подій доведено тут до половини цвітня, тобто до патенту, яким знесено панщину. Наткнувшися на тему знесення панщини, Остап за моєю заохотою взявся обробити її основно, використовуючи так звану теку країнського в бібліотеці Осолінських, тобто збірку документів про панщину та про заходи польської шляхти, коли її знесення, в руках 1841 46, та цього не досить. Почуваючи поверховість свого освітлення панчинної справи в 18 віці і пізніше до року 1840 у попередніх розділах своєї праці, Остап вернувся ще раз до цієї теми. Тут йому стала в пригоді важна книга Грінберга. Die und «Die Auflösung des Gutsherrlich-Beutlichen Verhältnisses in Böhmen, Мерн und Schlesien», видана у Лайпсюгу в 1894 році, яка дала йому можність критично глянути і на галицькі відносини. Так само міг він тепер кокористуватися деякими важними рукописними матеріалами, які я вказав йому мемуари Богданського в бібліотеці у Соліну або сам повіднаходив. Інструкція Сенглєвіча, агітаційна поема Попеля і таке інше. Так повстала остання найважніша часть його праці, розділи 8-й 9, в життю і слові, передрукована також окремою книжкою під назвою Історія Панщини в Галичині і її Знесення, часть перша. На жаль, вся історія доведена лише до 1846 року. Життя і слово по двох руках існування упало, та й заробкові обставини не дозволили Остапові засісти ще раз до праці. Правда, дещо виписок до змалювання панчинної справи в 1846 році він мав, але, відчуваючи, що їх було б замало, опустив руки. Кінцева частина його первісної праці, де були змальовані літературні стремління. Руської інтелігенції в часи реакції 50-х років так і лишилася доси неопублікована. Ми подбаємо про те, щоб вона хоч тепер побачила світ Божий. В Остаповій праці, такій, як вона надрукована в життю й слові, бачимо, отже, велику нерівномірність Одна глава сьома займає майже стільки місця, що всі шість попередніх. А чотири останні глави можна було без ніякої шкоди для цілості і без ніякої зміни тексту відірвати і видати окремо. Вина сей нерівномірності між тим, що було в житті і слові 1894 року, а тим, що було в 1895, спадає головно на мене, і я не соромлюся цього, бо, думаю, що власне та друга часть 7-11 – Найліпше і найцінніше з усього, що лишилося нам у письменській спадщині Терлецького. Щоправда, головна її вага і заслуга лежить у богатстві нового і невизисканого доси матеріалу, опанувати той матеріал, доглянути записаними меморіалами, патентами та скаргами боротьбу суспільних, політичних та національних сил і вживати матеріалів для змалювання тих сил і тої боротьби. Остап не зумів. Матеріал усе запановував над ним, а там, де він силкувався дати його аналізу, він давав лише аргументи про або контра замість історичного малюнка, юридичну дебату. Друкуючи перші розділи Остапової праці в життю і слові, я на кожнім кроці дивувався, як мало автор по таких довголітніх приготуваннях вникнув у суть явищ. Як мало, приміром, конкретного та ясного він подав не то вже про дух Йосифових реформ, але навіть про їх розвій та обсяг. Як мало він знав відповідну літературу, як мало почував недостачі свого матеріалу та архівних дослідів, як мало зумів витягнути хоч би з многоважного рукопису осолінських за номером 525, і взагалі як мало було в нього того історичного нюху, що за кожним явищем уміє відгадати його мотиви, вміє віднайти матеріал для так їх вияснення. Тепер я бачу, що все те були хиби не його методи і наукового підготування, як раче вродженого складу його думання. Він був, так сказати, вроджений ідеаліст ідея, думка, логічна конструкція все була головна річ у кожній його науковій чи публіцистичній праці вона повставала в тій таємній глибині його темпераменту. На межі свідомого і несвідомого, де повстають усякі поетичні твори зі сплаву конкретних вражень, неясних споменів, під горячим подихом глибоких та неясних симпатій і антипатій. раз вирунув, в його душі, ця конструкція робилася центром його думання. Всякий новий погляд чи новий матеріал він роздивляв не відповідно до його релятивної історичної вартости, а відповідно до того, чи він підпирав чи захитував його будову. І коли новознайдений факт не підходив під його конструкцію, він або відмовляв йому значення, або силкувався обернути його таким боком, щоб він сяк чи так надався йому. Звідси й виходило, що в його історичній праці не самі факти, їх хронологічна черга та генетичний зв'язок, а виклад їх значення та критика їх мотивів і принципів стояли на першому місці. З цього погляду, Терлецький був учеником німецьких істориків-суб'єктивістів броді Роттика, Гервінуса і Шерра, що писали історію. Не для доходження історичної правди, а для проповіді демократичних, ліберальних чи републіканських доктрин. Для Остапа і склад його ума був великою мукою. Взятися до якоїсь нової роботи було йому дуже трудно, бо сотворення апріорної конструкції абсорбувало всі його сили. А пізніша робота над збиранням і групуванням матеріалу була вічною тривогою, щоб не приходилось перероблювати те, що вже раз зложилося в голові, вічною боротьбою з матеріалом, щоб обгати його в приготовані рами. Від його нехіть до перерібок і нездібність основно поправити працю, якої хиба він сам бачив або хоч відчував. Відси й по викінченню і надрукуванню праці, в його душі вічна непевність, чи таке або інше з його міркувань остоїться, вічна тривога, щоб хто не винайшов які нові матеріали, щоб перевернули би його будову. От тим-то, хоча він три рази перероблював свою працю, вона все таки в основі зісталася така самісінька, як була зразу. Раз сконструювавши свою ідейну будову, він міг одно викинути, інше вставити, але образ проте не змінявся. Характерна з цього погляду редакційна нота, яку він подав на початку своєї праці. Праця ся написана ще перед вісьмома роками. Від того часу у нас і за границею повиходило декілька цінних праць. Що доторкаються з ріжних боків тої самої теми, та автор уцеєї праці не міг достаточно узгляднити їх здобутків, хоч, звісно, вони не були б багато вплинули на зміну його остаточних виводів. Життя і слово том 1, сторінка 207. Не минув рік, а вже сам Остап найліпше показав нестійність тої зостороги. Узброєний новими фактами і матеріалами, він звернув у другій части своєї праці назад до тем, які полегку збув у першій, і показав, що під впливом тих нових матеріалів його висновки можуть і мусять значно змінитися. Але всі хиби праці терлецького, хоча які важні в очах історика, рівноважилися в значній части, особливо в очах молодіжі, добрими її прикметами. Молоді ж бачила тут першу пробу суцільного змалювання столітнього розвою Галицької Руси, пробу вчинену чоловіком новочасним, з європейською освітою, переведену не з тісного конфесійного та церковного становища, як у Гарасевича та Малиновського. Не говорячи вже про незугарність їх праці з чисто формального боку, і не з тісного язиково-національного становища, як у Головацького та Огоновського, а з далеко ширшим, соціально-економічним підкладом, з пильною увагою на економічні та духові інтереси народньої маси і з ненастанним підкреслюванням конечності тісного контакту інтелігенції з простим народом. Той партійний, публіцистичний характер просмічував із кожної сторінки устапової праці. Зайвий для історика він був принадний і симпатичний для тої, особливо молодої громади, що привикла вважати Остапа своїм проведерем, проповідником великих і незабутих обов'язків кожного інтелігента супроти робочого люду. Оце почуття було головним критерієм, який він прикладав до всіх явищ, усе одно суспільних, літературних чи наукових. Чи докоряючи галицькій інтелігенції, що вона замість радикально поправити економічне і соціальне положення народа, кормить його паліативними законами, вроді закона про лихву та про п'янство, молод сторінка 133-134. Чи кепкуючи з Ангеловича, що писав по польськи, по німецьки і по французьки, лише не по-руськи. Чи підносячи заслуги Руської трійці, всюди Остап уживав більш етичного, ніж історичного критерія. Неприятель опортунізму та компромісів у приватному і публічному житті, він остро осуджував усякі компроміси і в минувшині, особливо компроміси. Як йому здавалося, зі своїм сумлінням, коли я раз у дискусії запитав його, чи не занадто остро осудив він заходи польських конспіраторів 30-х років, він відповів мені, коли ж, бо я в них не бачу щирости. В Густаповій праці бачила молоді ж надто першу пробу праці, робленої в дусі новочасної історіографії. Без сухого накопичення документів і без календарного нанизання шаблюнових біографій, як у літературі Огоновського. Тут уперше на галицькім ґрунті появилося щось таке, що, хоч здалека, нагадувало тенові характеристики приміром, характеристика Зубрийського в недрукованій досі части праці, або Брандесові Хавстромунген. Здається, що ця книжка була головним літературним зірцем Терлеського і навіть навіяло йому нефортунний титул його праці. В очах тої молодіжі, так як у очах молодого тоді січовика коровця, це була праця монументальна. І не треба забувати, що вона, приміром у порівнянні з історичним ступом Огоновського до його новішої руської літератури, Том другий на сторінках 1,186, навіть з погляду на чисто формальне оброблення і на багатство нових даних та свіжих думок стоїть безмірно вище. Частина сьома. Я не буду розповідати про дальші роки життя Остапового від 1895 року, про час його судової та адвокатської практики, про його хвилеві матримоніальні надії, розчарування, про його пляни осісти адвокатом у Заболотові. Все та справи приватні, та й я не маю для них ніякого матеріалу. Немає матеріалу також для схарактеризування його відносин до радикальної агітації і її органів, у яких він не брав ніякої участи, ані до молодших генерації львівської молоді, яка дивилася на нього з великою повагою і пошаною, як на одного з піонерів європейства на Галицько Руському ґрунті. Я хотів би на закінчення ось цього нарису. Сказати ще дещо до характеристики цього незвичайного чоловіка. Остап Терлецький се була натура високо чесна і щира, глибоко пройнята почуттям своєї людської гідності та при цім повна симпатії для всіх слабих, покривджених та гноблених людей. Для характеристики його чесноти і совісності в грошових справах досить буде навести ось який факт. Десь у половині 70-х років перед Остаповим арештуванням був у відні молодий військовий лікар Павлюх, колишній січовик і приятель Терлецького. Він одержав якийсь спадок, значну як на русина суму у 20 тисяч гульденів, які держав при собі. Та ось одного разу, так оповідав про це сам Терлецький, Павлюх прийшов до нього з заклопотаним видом. І попросив його переховати якісь часті гроші у себе, додаючи, що має намір віддати їх на українські публічні цілі, а його сім'я противиться тому, так що він боїться, щоб у нього не викрали їх. З тими словами він перед Остаповими очима вложив 20 тисячкових банкнотів у коверту, запечатав її і передав без свідків Остапови, який і сховав їх у свою скриньку. Павлюх пішов і кілька неділь не показувався, аж припадково з газети. Остап довідався, що його приятель збожеволів і був відставлений до шпиталю. Його божевільство з острої форми перейшло в стан тихого ідіотства, в якому Павлюх незабаром і вмер. За грішми ніхто не допитувався, бо ніяка родина й не думала стежити за ними. А павлюхів страх перед обікраденням був лише об'явом його душевної слабости. Та проте Остап, хоч мав усну заяву хорого, що гроші призначені на публічну ціль, зголосився з ними до суду. Там урядники аж зачудувалися, незвичайні сумлінності Терлеського, і в очі говорили йому Sie das Geld behalten, so hätte kein Hand danach gekriegt». Розуміється, що гроші пішли на Павлюхову сім'ю, а декларацію хорого щодо її призначення на публічну ціль полишено без уваги. Не менше характерний оцей епізод, із якого до моєї відомості дійшов, так сказати, лише кінчик я вже згадував про підмогу, якої дізнавав Устав у стапу Добрих і в злих часах від Володислава Федоровича. Та ось у початку 1884 року між ними зайшло якесь непорозуміння. А в листі з 14 квітня того року Остап, між іншим, писав мені коротко, Ясно, вельможний сердити на мене, то я звернув йому гроші. Таким способом Остап і вовск ситий, і коза ціла. Значить, щоб усунути всяку тінь своєї залежності і запевнити собі повну свободу з особистості. Супроти свого доброчинця, Остап ані на хвилю не завагався в пору найтяжчого бідування відіслати йому назад гроші, на яких доси можем найбільше висіла його надія скінчити університет і не вмерти з голоду на віденськім бруку. Додам, що це непорозуміння було зовсім неглибоке і по якомусь часі вирівнялося. Будай, із останнього часу, з 1901 року, маємо між Остаповими паперами два листи Федоровича, найвійні широю прихильністю до Остапа, а в тих листах говориться про якусь працю переклад якогось рукопису, що зробив Остап для Федоровича, і за яку сей посилає йому 200 гульденів Гонорара. Свої потреби й бажання Остап привик обмежувати до мінімум. І то до так малого мінімум, що декому могло б все видатись неправдоподібним. До того привчила його тяжка нужда, яку він переходив довгі роки, та не відучили його від всього і останні роки, коли він фінансово станув всяк так на ноги у нього ніколи не було зайвого гроша. На який будь люксусовий видаток, бо він, якого так часто в життю його найближчі лишали без помочі, сам дбав про них до остатньої хвилини. Більшу часть своїх заробітків він повертав на удержання двох своїх сестринців у гімназії, а коли з того, що йому лишалося, здужав ушадити який крайцер, то позволяв собі на одинокий люксус купити яку нову цікаву книжку, та й то на те, щоб по прочитанню. Післати її своїм своякам. Чоловік безмежно безпретенсіональний. Він, мабуть, ніколи й не подумав про те, що у нього є якісь заслуги, є талант він був дуже добрий правник, особливо в цивільнім фаху, і що він міг би пнятися кудись вище. Він лишався на скромнім становищі адвокатського конципієнта – Доповнюючи скупий заробіток канцелярійний ще скупішим заробітком із такої механічної праці як перекладання руської хроніки наукового товариства імені Шевченка на німецьку мову. Налягання професора Грушевського й мої, щоб усявся до наукової праці, кінчив історію панщини або хоч писав рецензії нових книг, близьких до простудіованої ним теми, не мали ніякого успіха. Він сумно хитав головою, інколи всміхався іронічно та все відповідав, що немає коли або що йому годі. Нарешті він узявся був зробити розбір книжки броніслава Лозінського про Голуховського, але, продержавши книжку у себе півроку, звернув її назад, не починавши рецензії. Можливо, що я сам, без моєї волі і наміру, причинився до знеохочення його. Бачучи, як він з великим зацікавленням читав драми Карпенка Карого, я попросив його написати літературну характеристику нашого талановитого драматурга. Устав згодився, і ми кілька разів обговорювали з ним ріжні деталі праці. Я раз у раз повторяв з натиском, що нам для літературно наукового вісника потрібна студія про Карпенка Карого як письменника і про його драми як літературні твори. Остап погоджувався, обіцював і, нарешті, по кількох місяцях приніс мені простору працю українське село в драмах Карпенка Карого. Стаття була зложена переважно з виписок із драм, про автора ані слова, а при оцінці драм виходило таке, що найслабші, які надавалися до аргументації Тарлецького, виходили найліпшими, а найліпші, що не підходили під його ідейну рамку, признавалися якоюсь зайвиною. А на кінці висновок ось який образ українського села дає нам Карпенку карий у своїх драмах, а наскільки цей образ відповідає живій дійсності, цього не можемо осудити. Я показав покійниковий зовсім аналогічну статтю в степу про драми Кропивницького і навіть з таким самим висновком. Остап, не похопившись, в чим тут сила, почав доказувати, що він статті в степу не перед тим не читав і не бачив. Я мусів толкувати йому, що й не думаю докоряти його плагіатом, а тільки бачу, що однакова хибна метода веде до однакових хибних висновків, що, коли хотів писати студію про українське село, повинен був узяти в руки статистичні матеріали, а драми ні в якому разі не статистика. Покійник дуже був пригноблений тим неуспіхом своєї остатньої письменської проби і відтоді не хотів більше нічого писати, відкладаючи все на пізніші ліпші часи, та йому не було суджено діждати їх. Найліпшого, чого ми могли надіятися від нього, історії Галицького українофільства 60-х років, він так і не написав. Покійник кілька разів не здужав в останніх роках. Хоча його давня неприятельська епілепсія покинула його була ще в відні в половині 80-х років, історія його остатньої слабості незвичайно характерна. Йому зробився на лівому боці невеличкий абсцес, своїм звичаєм він завинув його ватою і носив так цілі чотири неділі, не говорячи про нього нікому. А абсес не гоївся, але ріс та й ріс, поки дійшов до величини доброї табакерки, і Остапові годі було стерпіти болю. Одного вечора в кав'ярні він заговорився про все перед нами. Присутній тут один медик питає його, чи давно все у нього. Остап сказав, усміхаючись, чому ж ви досі нічого не робили? Та пощо? Ще готові люди подумати, що я ні про що інше не дбаю, як лише про своє многоцінне здоров'я. За порадою того медика він зараз другого дня удався на клініку. Абсцес оперовано, але показалося, що під ним у ребрі кинулися туберкули. По двох неділях прийшлось робити нову операцію, виняти половину ребра. Хлюроформ, ужитий при операції, спровадив запалення легких, а вичерпаний та до крайності знесилений організм не видержав. Остапа не стало. Сказано десь, що цивілізація виростає на могилах, як пшениця на зоренім полю. Благословенні ж ті могили, бо на них виростає також віра в непропащу силу чесності, любови до людей та праці. Між тими благословенними могилами не забудеться і могила Остапа.